У той час, як над олімпійським селищем замайорів український прапор для деяких спортсменів нашою збірною, подорож до Бразилії ще попереду, серед тих, хто продовжує тренування на батьківщині збірна Україна синхронного плавання. Про останні приготування перед вояжем до Ріо Олена Дідух. Українські синхроністки зробили паузу у підготовці і з Харкова приїхали до Києва за олімпійським екіпіруванням. У національному комітеті кожна з восьми спортсменок отримала комплект форми, розробленої українським дизайнером Андре Таном. У ньому більше 50 найменувань від шкарпеток і капців до суконь та рюкзаків. Примірки спортсменкам в радість тут вони теж у своїй стихії. Щоб підбирала, щоб все сиділо на мені, тому що в сфері нашої діяльності синхронному плаванні плечі більші, ніж таз. тому доводилося багато міняти, а вона нам страшенно подобається. Тому ми намагалися все підібрати так, щоб почувати себе якнайкраще. Змагання з синхронного плавання заплановані на 15, 20 серпня. Тож, 8 серпня до Бразилії полетить дует Анни Волошиної та Лоліти Ананасової бронзових призерок чемпіонату світу в Казані. А 9 серпня до них приєднаються представниці групових вправ: чинні чемпіонки Європи: Альона Гречихіна, Дар'я Юшко, Олександра Сабада, Катерина Садурська, Анастасія Савчук та Ксенія Сидоренко. Анна Волошина, яка виступатиме як в дуеті, так і в групових вправах, поділилася секретами Олімпійського. Іської програми у виступу українок про дует. Можу розповісти про програму в дуеті. Вона не нова. Ми її представляли на чемпіонаті світу. Торік це Ромео Джульєта. Дуже красива музика, але є ще дуже красива історія. Це історія про кохання, про ворогування двох сімей. Ми хочемо втілити це в наші образи, показати все це на воді і щоб глядачі співпереживали нам. Для капітана збірної України з синхронного плавання Дарії Юшко Олімпіада в Ріо де Жанейро, четверта, в якій вона бере участь. Після ігор у Лондоні працювала тренером, але бронзова медаль колег на чемпіонаті світу у Барселоні спонукала повернутися в команду і знову спробувати поборотися за олімпійську мрію. Це вперше в історії незалежної України наші синхроністки виступатимуть у групових вправах. Ліцензію вибороли завдяки перемозі в кваліфікаційному турнірі. у нас найкраща команда з тих, що я пам'ятаю? Всі бійці, кожен допоможе один одному. Сподіваюся, у нас все вийде. Ми дуже стараємося. Наразі фаворитами вважаються росіянки, адже починаючи з Сіднея 2000 року, вони зібрали все олімпійське золото. Однак українські дівчата кажуть, готові дати їм бій і сподіваються доповнити форму близьком медалей. Олена Дідух ЮЄ